Майже 2,5 кілометри дороги потребує ремонту у селі Ілавча Теребовлянського району. На це потрібно 1 800 000 гривень. Іванівська об'єднана територіальна громада виділила на ремонтні роботи 500 000 гривень. Проте цих коштів недостатньо, тому чекають підтримки з боку влади та служби автомобільних доріг області. За словами голови громади, можливо, роботи вдасться здешевити, адже значну їх частину мешканці готові виконувати самостійно. У нас в громаді 5 сіл, якраз по території села Ілавча у нас найкритичніша ситуація з дорогою. Наразі минулого тижня у нас була сесія, і депутати сільської ради погодилися виділити кошти на співфінансування якраз даної дороги. Кошти в сумі 500 000. Шукаємо механізм співфінансування.